Навчалися поводженню з вибухонебезпечними предметами, вчилися керувати безпілотниками, правильно використовувати зброю та надавати першу домедичну допомогу. У Мукачівській спеціалізованій школі номер 4 військовослужбовці провели для учнів показові заняття. Мета цього заходу заключається в тому, щоб дати порозуміти або відновити відчуття і наших дітей, і нашої громади про те, що у нас все-таки йде дуже сувора, дуже важка війна. Ми повинні готувати підростаюче покоління, так, для того, щоб в них якби відродився цей патріотизм і любов до своєї держави, і бажання стати на її захист. Нині Україна є країною з найбільшим забрудненням території мінами та вибухонебезпечними предметами у світі. Через це різко зросла небезпека травмування і загибелі дорослих та дітей внаслідок неправильного поводження з боєприпасами та вибухонебезпечними предметами. Дітки мають змогу на практиці побачити і відчути дух патріотичного виховання. Дуже багато локацій представлено. Незмінно навчаємо 711 полком, який весь час вдосконалюється, модернізується. Сьогодні бригади 711 полку будуть показувати діткам дуже-дуже такі важливі складові, які в подальшому формуватимуть культуру безпеки нашого покоління підростаючого. Діти отримали знання і навички щодо правил безпечної поведінки в умовах наявності загроз від мін та вибухонебезпечних предметів та навчилися надавати першу домедичну допомогу. Перші кроки діти роблять у познаннях, що таке міни, що таке небезпека і як її уникнути, щоб не отримати чи травму, чи навіть літальний ісход. Сьогодні діткам розповідаємо про тактичну медицину, бо це така важлива штука, яка потрібна не тільки на бойових, в активних бойових діях, це може знадобитися і в цивільному житті. Зупинка масивної кровотечі, як працювати бандажем, еластичним бінтом, це все може допомогти і в цивільному житті. На інших локаціях військовослужбовці розповідали учням про особливості та правила використання зброї і навчали керувати дронами. Розуміння, що зброя у нас вже досить багато в країні, тому розуміння, як нею працювати і що вона небезпечна, треба виконувати певні правила, я їм це розповідаю, доповідаю. Також розповідаємо про індивідуальний захист військовослужбовців, це шоломи, це безпосередньо броня, яка в нас використовується, які їх типи бувають. Більше їх, звісно, цікавлять дрони, ті штуки, що літають, але от підходять, дивляться на цю машинку. Дрони у нас використовуються хлопцями як розвідувальні, як ударні дрони. Цей захід має також профорієнтаційний характер, адже тут майбутні абітурієнти можуть не тільки побачити, як працює окрема галузь, а й спробувати все власноруч. Саме для випускників неймовірно він корисний, тому що діти йдуть в доросле життя, і саме в цьому дорослому житті вони мають знати, що таке безпека, як користуватися мінною безпекою, як користуватися дронами, як першу допомогу надавати учням. Такі заходи, вони дуже корисні, тому що вони допомагають ознайомитися в першу чергу з методами безпеки і розуміти, що очікувати в майбутньому. Вважаю, що це є дуже корисно, особливо в військовий стан, військовий час. Це є дуже важливо. Військовослужбовці дякують усім, хто допомагає організовувати показові заняття, адже зараз дуже важливо сприяти патріотичному вихованню дітей.